таке футбольне амплуа було у цього футболіста, а нині тренера Донецького Металурга. Навіть у штрафний майданчик відбивають футболісти Металурга м'яч. Прихопили ініціативу Динаміці. Ващук туди на лінію штрафного майданчика. Кілька повітряних дуелів. Дуже небезпечно, але добра дія Андрій Нікітін. Небезпечно. Бачите, там фанати Металурга. Белькевич на вищий штрафний майданчик. І хто це був? Здається, Михайленко. Захисники та голкіпер. Нікітін м'яч відбиває. Молодець Андрій. Контрвипад іде вперед Олексій Булгаков. Проти нього 23-й номер динамівців Ласло Ботнар. Досить небезпечно. І можна забувати Філіпчук. Яка нагода була. Ось ви бачили самі. Самовідно надіють футболісти Металурга. Це і все. І все, друзі. Матч Металург Донецьк Динамо Київ закінчився нічию 0-0. І на чому ми закінчимо нашу трансляцію?